Коронавірус підняв паніку по всьому світу. Карантини у багатьох країнах, щоденні новини та невтішні прогнози. Це реальність, у якій ми зараз живемо. Але, як показує практика, паніка – наш перший ворог. І дуже важливо, що є люди, які зберігають у такій ситуації спокій, а дехто навіть встигає жартувати. Сьогодні ми покажемо людей, які не втрачають сміливість та почуття гумору попри будь-які небезпеки. Адже сміх продовжує життя. Вигадуючи собі нові заняття під час карантину, не забувайте керуватись здоровим глуздом. Спорт, книги, фільми, будь-що. Але не повторюйте помилок, наприклад, цього хлопця. З відкриттям літніх терас багато хто перестав дотримуватись дистанції у ресторанах та кафе. У Бангкоці зробили все розумніше. Посадили іграшки за столи, аби люди не займали занадто близько один до одного місця. Дуже мило, а головне – безпечно. Священники вигадали новий спосіб посвяти людей. Мабуть, не дарма у дитинстві багато хто грав із водяним пістолетом. Навичка не пропала дарма. Хто скаржився на закриття магазинів та ринків в Україні, дивіться наступне відео. В Індії поліція без слів переходила одразу до справи, аби тільки люди не виходили на роботу, а залишались вдома. Згадуючи початок пандемії, китайці наразі демонструють у комічній формі, як проходив їх карантин та ізоляція. І чомусь дуже віриться, що саме так і було. Довіряйте лише офіційній інформації, застосовуйте засоби гігієни та не забувайте мити руки. Карантин – це міра безпеки, а не привід для паніки.